Та чи завжди синьо-жовтий був символом України? Що несуть собою ці два кольори для нашої держави? Та як громадяни змінили своє ставлення до стяга через війну на Сході? Ольга Сидоренко вивчала деталі. Наш державний прапор завдячує своїм кольорам Курохві Галицько-Волинського князівства. Там на синьому тлі зображений золотий лев. Польський історик Ян Длухош описав його так. «Жовтий лев, восходящий, как бы на скалу, на лазурном полі». Версія щодо походження наших національних кольорів серед істориків найпопулярніша. Та як прапор синьо-жовтий з'явився значно пізніше. 1848 року в Австро-Угорській імперії, коли починається так звана весна народів, коли Європа почала, значить, революційні події, то українці пригадали, що у них є цей прапор, і вони його взяли як національний прапор. Тепер, ніж стати національним символом нашої держави, стягу довелося чекати ще 143 роки. До тих пір, коли у 91-му президія Верховної Ради своєю постановою про прапор України надала синьо-жовтому біколору статус офіційного стяга країни. З цього дня під цим прапором починають зустрічати іноземних гостей, приймати присягу військовослужбовці, працювати посольства України. Він вивішується в ООН. Східної філософії Наталія каже, таке поєднання кольорів на нашому стязі породжує конфлікт. Адже синій, який на прапорі розташований зверху, символізує воду, а жовтий, що знизу, землю. А це дві ворогуючі між собою стихії. Безусловно, це не може не сказатися на нас всіх, тому що ми під вивіскою цього флага живемо і в той чи іншій степені виходить підвержені вот этой конфліктній ситуації. И в то же время мы могли бы изменить во многом эту ситуацию, если бы последовательность была обратной, то есть сверху не синий, а желтый, у нас было бы больше, скажем так, стабильности. Про стабільність та мир у нашій державі мріє і Іван Звонарьов. Він півроку, як повернувся зі Сходу, стільки ж там і провів. Ізюм, Луганський аеропорт, Дебальцево. Війна до сих пір не відпускає його і приходить до солдата у снах. Буває, що от мої ребята, які погибли в самоліті, мені здається, що я на їхньому місці, от я в цьому самоліті, що нас взривають, що я, може бути, живий, що лечу, падаю вниз на землю, або навіть лежу на землі і слышу крики ребят, які ранені, які кричать від болі. Буває, що навіть безсонниця ночі, тому що не можу з цим боротися. Коли був у зоні бойових дій, каже Іван, носив біля серця жовто-блакитну ластівку. Цей оберіг через волонтерів надіслали йому школярі. Його товариші вночі вкривалися прапором України. Хлопці вірили, це вбереже їх від куль та допоможе повернутися додому. Був такий у нас чоловік, ми йому дали позивний морпех. Він носив з собою завжди три флаги України. Він говорив, я поставлю ці флаги там, де треба. Перший флаг він хотів поставити в Луганську, другий – в Донецьку, третій – в Криму. І він був настойчиво з ними, ходив кругом. Він чтив цей флаг, він нікому не давав навіть за нього братися, тому що це його, він має його поставити. І ставлять його такі, як морпіг, у зоні бойових дій чимало хлопців. Синьо-жовтий вони піднімають, ризикуючи власним життям. Пане президент, центральний міст площі міста Артемовськ, 16 година, 32 хвилини, дозвольте підняти прапор України. Та знаю, що небезпечно. Треба ж зафіксувати. Пропоную повісити прапор, український прапор на метеостанцію Донецького аеропорту. Будь ласка. Слава Україні! Героям слава! На бойових дій, а й чи не увесь Дніпропетровськ за останній рік став синьо-жовтим. На покинутому готелі «Парус» намалювали найбільший в Україні герб. Патріотична тематика заполонила вулиці, площі та провулки. Кольори українського прапора з'явилися на парканах та перилах. Ольга Сидоренко, Владислав Комишин, Євген Лопатниченко. Деталі підсумки.